чого починали взагалі свій освітній шлях? Чи весь час працювали, він почався з 15-ї школи навчально-виховного комплексу? Насправді, да, 19 років я працювала в загальноосвітній школі номер 15, це навчально-виховний комплекс з дошкільним підрозділом. Саме там я 10 років працювала вчителем біології, потім географії і біології. А вже в 2011 році була призначена посада заступника директора з навчально-виховної роботи. Насправді це був дуже цінний досвід, тому що я пройшла всі сходинки становлення спеціаліста, педагога, адміністратора, і це зараз дуже допомагає. Досвід нічим не заміниш, ні книгами, ні законами, ні якимись знаннями теоретичними. Насправді те, що ви прожили, те, що ви спробували, те, що ви зробили в закладі, дуже допомагає зараз на перших, скажімо так, днях моєї роботи. Наскільки зважним було рішення прийти очолити цей навчальний заклад і наскільки важко було покидати той, з яким ви зріднилися? Рішення було дуже зважене. До цього рішення я йшла, я думаю, не один місяць, тому що кожна людина, вона знає свої можливості, кожна людина намагається завжди зробити більше, і це та посада, на якій можна зробити більше. В плані організації освітнього процесу, поповнення матеріальної бази і взагалі створити заклад, скажімо, моєї мрії. Це заклад, де є партнерство між учасниками освітнього процесу, де батьки активними разом із дітьми, де педагоги є конкурентно спроможними, тому що вимоги часу диктують досить такі жорсткі умови. Педагог повинен бути фахівцем, діти повинні мати якісні знання, в якому б навчальному закладі вони навчалися. Батьки, згідно законодавства, такі самі учасники освітнього процесу. Тому школа, яку я намагатимусь створити, це школа командна, це школа, якій всі залучені задля одної мети, це якісні освітні послуги, це конкурентно спроможні діти, тому що діти після закінчення школи повинні мати успіх у житті. Тому і основний меседж нашого закладу, який я ставила і ставитиму наперед, це школа успіху для дітей та дорослих. Я вважаю, що ті знання, які були в мене, вони дійсно мені знадобляться. Чи жалко мені було покидати мою рідну школу, тому що все ж таки 19 років – це багато. Ви знаєте, мені дуже приємно, що наскільки сформований колектив там, наскільки багато вкладено сил в те, щоб здійснити організацію освітнього процесу, що зараз з вдячністю я згадую ці роки, і колеги, з якими я працювала, вони набагато навчили. Ми вчилися разом. І тому я впевнена, що навчально-виховний комплекс номер 15, він продовжить традиції, які були започатковані під час моєї роботи, і буде нові здобутки мати, буде перевершувати, тому що освіта – це дуже динамічна галузь. Насправді, кожен рік заклад освіти – це новий заклад, тому що це нові діти. Не тільки це залежить від суспільства, там, якихось нових нормативних документів, це життя. Тому життя динамічне, яскраве, такими повинна бути школа. Ви говорили про школу успіху, про школу партнерства, якою ви хочете бачити сьому школу. Що ви почнете? Якими будуть ваші перші кроки і участь у проєктах? Є вже якісь задумки? Звичайно, будуть продовжуватися реалізовуватись ті проєкти, які вже були започатковані. Школа має свій власний освітній почерк, власну освітню долю, якщо можна так сказати. Вона має обличчя школи наукової, школи профільної освіти. Вона має клас робототехніки, яку, я впевнена, ми зможемо вивести на інший, новий якісний рівень. Тому що я вважаю, що основними проєктами в закладі буде впровадження STEM, STEM освіти, це однозначно, участь в екологічних проєктах, зокрема, в проєктах щодо сортування сміття, і вже є початок цієї роботи. Це розгортання дистанційної платформи для навчання. Досвід є із попереднього місця роботи, і ми вже почали роботу щодо розгортання платформи від Google, тому що час диктує свої умови.
локдауну, на жаль, нам не оминути. І це та платформа, яка допомагає забезпечити збереження персональних даних. Кожен заклад України, насправді, він повинен про це піклуватися. Звичайно, основним проєктом, який я буду реалізовувати, це проєкт забезпечення внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Тому що освітні послуги – це наша основна діяльність. Поряд з цим – це виховні проєкти щодо виховання цінностей, особливо цінностей сільського розвитку. Вже є задумка впроваджувати проєкт «Енергоефективні школи». Це дуже цікавий проєкт, безкоштовний, який навчає дітей енергозбереженню, говорить про те, що суспільство все ж таки має сировини дуже обмаль і потрібно її зберігати. І вона дуже-дуже торкається саме екологічної тематики. Звичайно, не все відразу. Звичайно, буде період, коли ми з колективом, із учнями, із батьками будемо визначати пріоритети, тому що жодна школа не може працювати на авторитарному режимі. Я прихильник демократичного управління, партнерського управління. Я прихильник того, що планування і організація здійснюються всіма учасниками освітнього процесу. Тому така форма співучасті, вона дає насправді великий результат. Коли кожен в свою діяльність вкладає мету, і ця мета створює мету загального закладу. Ви до 30 числа навчаєтеся? Так, семестр у нас буде до 30 грудня. Саме до цього часу жодних дистанційних форм навчання не буде, хоча в нас зараз 6 класів на самоізоляції, є хворі працівники, ситуація середньо стабільна. Звичайно, саме до 30 числа ми плануємо здійснити перехід на повну дистанційну платформу G Suite for Education, тому впевнені, що за час локдауну ми не втратимо обертів, ми опануємо нові платформи, нові цифрові інструменти, тому що це є вимога часу. І ви знаєте, вчителі готові до цього. Мені це також приємно.